Я люблю Кривой Рог за то, что он такой длинный, и по нему можно ходить вечность. Я люблю за его красоту, чистоту и то, как он цветет. И за уличных музыкантов. Я вітаю Кривий Ріг з днем народження, і для тебе це моя пісня. Де твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вмійде бути ним. Процвітання і здоров'я, і всього самого доброго.